Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 березня. Сьогодні у випуску. На Сумщині збільшується кількість хворих на кір, але дефіциту вакцини немає. Котельня північного промвузла ризикує знову залишитися без газу. Чисті водойми – екологічно здорова країна. Суми та райцентри області долучилися до всеукраїнської акції. Сумщина без радіо і телебачення. Чому виникла така ситуація і як Кабмін підтримав область? Спалах захворюваності на кір. Чи вистачає вакцин? Ці теми обговорили на обласній апаратній нараді. Без телевізійного сигналу і радіомовлення за тиждень до президентських виборів. Чому такі проблеми виникли у жителів 5 районів Сумщини, питає очільник області. Причиною цього став борг державного концерну радіозв'язку, радіомовлення, телебачення перед енергопостачальною компанією. Внаслідок цього жителі Білопільського, Буринського та інших прилеглих районів не мали змогу дивитися передачі вітчизняних телеканалів. Обласна державна адміністрація в той же день одразу ж офіційно звернулася до всіх тих, від кого залежить погашення цього боргу. Головна причина відключення кількох телевізійних ретрансляторів – це борги. Борг виник ще в минулому році. Більше 100 мільйонів від національної національної суспільної телерадіокомпанії. Ми зверталися і до Суми Обленерго, і Енеросуми з проханням на період президентських виборів утриматись від відключення. Але порозуміння не знайшли. Невчасне вирішення фінансових питань між суб'єктами господарювання, що зашкодило жителям області. Так коментує ситуацію представник Національної ради. Позиція енергопостачальників чітка. У січні і лютому надсилали попередження, тож діяли в межах закону. Враховуючи, що стрімко збільшувалась заборгованість і практично Тростянець і Білопілля, маючи заборгованість у межах 400 тисяч за 2 місяці, ми вимушені були надати повідомлення ПАТ «Суми Обленерго» і попередження відповідному споживачу щодо проведення заходів про відключення. Включення буде відбуватися після погашення рахунків за відключення і включення об'єктів. У мене все. Вже ввечері стало відомо, уряд виділив 97 мільйонів гривень на погашення заборгованості НСТУ перед концерном радіомовлення, радіозв'язку та телебачення за надані послуги із трансляції телеканалів суспільного мовника. Крім цього, Кабмін заборонив відключення від енергопостачання об'єктів стратегічного значення телерадіомовлення. В останній тиждень перед першим туром голосування на виборах президента обласні посадовці обговорюють загальну готовність. 25 березня останній день з розгляду заяв та звернень громадян про внесення змін до попередніх списків виборців та оформлення тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. По закону крайня дата – це 25 число, 24 година, то і реєстри виборців будуть працювати відповідно до цього часу. І 28 березня цього року так само буде крайній термін 24 година – це робота місцевих судів щодо внесення відповідних змін в судовому порядку. В обласному центрі проблема із кабінками для голосування. На вечір п'ятницю ще не було, не то що поставки, не було ще договорів на постачання матеріалів для виготовлення кабін для голосування. Що стосується 158-го, то в нас тільки 33 виборчі дільниці, центр в місті Білопілля, і там трошки робота в нас не так іде, як би хотілося. Тому прохання до обласної державної адміністрації взяти на контроль, тому що це є прерогатива лише окружних виборчих комісій, і це є кошти державного бюджету. Керівник області говорить, це питання на особистій відповідальності керівників територій, районів, міст, сіл, селищ і ОТГ. Якщо ви пам'ятаєте останні вибори до місцевих органів влади, якраз було питання по місту Суми, по кабінках, то в останній момент виготовляли там ледь не вночі. Тому правильне питання ви підняли, я думаю, що треба його підняти і по всій області. Не треба намагатися просто такими простими способами зривати вибори.
На Сумщині неухильно зростає захворюваність на кір. У 2017 році випадків було 7, у 2018-му – 296, і вже за перші місяці 2019 року – 110 осіб. В Білопільській центральній районній лікарні 4 медичних працівника в цьому році захворіли на кір. Також був спалах в організованому колективі в загальноосвітній школі села Чупахівка Охтирського району, де захворіло двоє дорослих та одна дитина. Були спалахи побутові. Це в місті Шостка, в місті Білопілля по троє дітей, а також в селі Михайлівка Буринського району один дорослий та дві дитини. На минулому тижні захворіло від кору 14 осіб, 11 з них госпіталізовано, троє знаходяться на амбулаторному лікуванні. Минулого тижня ми мали прикрий випадок смертності від кору. У немовляти, який зараз перебуває в обласній дитячій лікарні, симптомів кору немає. Обласний перинатальний центр до 5 квітня зачинили на карантин. Вакцинами проти кору, відповідно до календаря щеплень для дитячого населення, область забезпечена до кінця року. Для груп ризику, які працюють з людьми, ми приймаємо відповідно заявки, це і заклади освіти, військові частини. І ми видаємо вакцину, де вони можуть щепитися в своїх або відомчих закладах, або в закладах медичних наших. За інформацією Сергія Бутенка, на Сумщині цьогоріч з'явиться 14 нових медичних амбулаторій. Роботи вже тривають по 10 об'єктах – у Сумському, Краснопільському, Дергалівському та Глухівському районах. Тетяна Полозова, Андрій Чишенко, АТВ. Котельня північного промвузла ризикує знову залишитися без газу. Міська влада вивчає думку городян про зміну юридичних адрес обласних комунальних установ. А кількість хворих на кір збільшується. Детальніше про хід апаратної наради при міському голові – далі. Опалювальний сезон триває у звичайному режимі, звітують тепловики. Однак вже з 1 квітня котельня північного промвузла може залишитись без лімітів на газ. В п'ятницю прийшли всі попередження про те, що «Нафтогаз» припиняє, будь ласка, припиняє постачання газу на територію північного промвузла. Попередження, говорить профільний заступник міського голови, пов'язане з постановою Кабінету міністрів, згідно з якою можливе відключення від газопостачання організацій, що заборгували перед НАК «Нафтогаз». Олександр Лисенко дає підлеглим доручення готувати звернення до Кабміну щодо внесення змін до постанови. Зміна адрес комунальних установ області з міста Суми на райони без врахування думки жителів обласного центру неможлива, впевнений міський голова. У нас немає закону про референдум ні місцевого, ні загальнодержавного. Так? Я думаю, що це зроблено спеціально для того, щоб не дати можливість людям висловити свою думку і юридично правильно її оформити. Але в нас є з вами, друзі, в статуті міста це також прописано, опитування. Представники міської ради вже опитали 571 жителя міста. Питання, як ви ставитесь до того, що через такі дії обласної влади міський бюджет не дотримує близько 80 мільйонів гривень на розвиток міста? Негативно відповіли, переважна кількість, це майже 70%. Крім того, у сумчан запитали, яких заходів має вжити міська влада. 34% опитаних вважають, що необхідно звернутися до вищих органів влади. Майже 30% радять не спрямовувати кошти на утримання обласних установ. 26% зупинились на варіанті звернутися до правоохоронних та контролюючих органів. Кількість сумчан, які захворіли на грип та ГРВІ, зменшилась на 20% порівняно з минулим тижнем, звітують у відділі охорони здоров'я. Інша справа – кір. В місті продовжують реєструватися випадки захворюваності населення на кір. На минулому тижні зареєстровано 3 випадки. На сьогоднішній день в лікувальних закладах на лікуванні перебуває 5 осіб. Діти дорослі? Одна дитина і 4 дорослих. 98% дитячого населення міста вже отримали щеплення, 2% мають протипоказання. Вакцина є і для дорослих, які входять до групи ризику. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. Розташування ліхтарів і стовпів для тролейбусних ліній. Саме це прагнуть перейняти у сумчан жителі Польського Любліну. Чому варто повчитися один в одного та яким має бути сквер українсько-польської дружби? Питання дружніх взаємин братських народів обговорили за круглим столом два міста-побратима.
Місто над Пслом може пишатися великою історією співпраці з європейськими містами. У Сум чимало побратимів, але найбільш глибокі партнерські відносини саме з Любліном. Це є «Люблін здала, Люблін зблизька», це є антологія поезії на українську мову перекладена. Тобто, прошу читати і про Люблін більше дізнатись також з української поезії. Обмінявшись подарунками, переходять до обміну компліментами. Гості зізнаються, до цього Суми бачили лише на картинках в інтернеті. Але наживо, кажуть, ще краще. При цьому увага польських гостей прикута не лише до архітектурних пам'яток. Ми побачили, між іншими, як у вас прекрасно поставлені стовпи для тролейбусів, що вони так біля дерев, а не на тротуарах, так як у нас в Любліні, на жаль. То ми спеціально зробили фотографії, щоб показати нашим, як правильно це робити. Далі ми побачили, як у вас ліхтарі, що на вулиці є, де світло падає вниз і воно не йде на вікна до людей. І ми також сказали, о, треба нашим показати. Тобто це взаємний досвід і обмін. Так що я думаю, ми будемо вчитись також і від вас. Таке чути приємно, але багато над чим треба працювати, говорить міський голова Сум. І Польща – гідний приклад наслідування. Ми розробляємо разом стратегію. Нам допомагають зараз по різних грантових, негрантових, державних, місцевих програмах. Колектив також вашого органу місцевого середування, який займається розвитком. І для нас це дуже важливо. У нас є вже відповідні знайомства, контакти. Ми дякуємо завжди нашим західним колегам за те, що за європейським колегам за співпрацю і за допомогу. Тому що ми йдемо з вами по, можна сказати, по одному шляху розвитку, єдине, що ви трошки попереду. У Сумах вже є Люблінська вулиця, а в 2017 році за ініціативи сумчан було закладено сквер українсько-польської дружби. За участі Генерального консула Республіки Польща в Харкові Януша Яблонського і координатора з питань України Варшавського інституту східноєвропейських досліджень Яцика Ключковського. Наші мешканці, вони дуже люблять Польщу і поважають наших найближчих сусідів, найдорожчих наших сусідів. І якраз цей оформлений сквер, він буде підтвердженням нашої такої дружби. Спільна історія, культурна спадщина. Треба активніше співпрацювати і поглиблювати дружні відносини. Такі побажання висловлює польська сторона. І сподіваємось, що місто Люблін і місто Суми більш активно буде це використовувати, бо ми досі працювали дуже багато з містами Західної України, зі Львовом, Луцьком, це також наші міста-побратими. Зараз хочемо працювати більше з Сумами, хоча Суми не так близько, але ми вчора приїхали, дорога була нормальна, тобто можна, спокійно можуть наші діти також тут приїжджати. До слова, вже цієї осені Сумщину вперше відвідують люблінські діти. Щодо сумчан, то частими гостями у Польщі є вихованці Сумської художньої школи. А свідченням розвитку дружніх взаємин з польським народом буде сквер. Як він виглядатиме, вирішуватимуть спільно. Над реалізацією розробкою проекту люблінцям пропонують працювати разом. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Аліменти має сплачувати держава, а потім стягувати їх до бюджету з боржника. Такі зміни до законопроекту внесло Українське об'єднання патріотів. Говорять, прийняття закону надасть фактичну державну гарантію сплати коштів, необхідних на утримання дитини. Як змусити батька чи матір сплатити аліменти на дитину? Все частіше з таким питанням до громадської приймальні Сумського укропу звертаються батьки, які вимушені самотужки утримувати дітей. Розуміючи масштаб проблеми, народний депутат від нашої партії, голова укропу Тарас Іванович Петенко підготував та подав до розгляду відповідні зміни до законопроекту щодо сплати аліментів держави з подальших їх стягненням з боржника. Притягнення до кримінальної відповідальності, заборона користування посвідченням водія, неможливість виїзду за кордон. Додаткових заходів, яких використовує держава для стягнення заборгованості по аліментах, все ще недостатньо, говорять юристи укропу. Ми разом, разом з нашим відділом постійно сталкувалися з відсутністю механізму державного захисту даної категорії людей. І тому ми вважали за доцільне внести зміни до деяких нормативно-правових актів, і весь тягар, скажімо так, у цієї заборгованості перекласти на плечі держави.
Це не дуже значні кошти, і в подальшому держава має право і зобов'язана стягнути ці кошти, які вона сплатила матері або батьку, з яким утримується дитина, з тої особи, яка ухиляється. Законопроект 9420, до якого укропівці вносять зміни, має встановити державну гарантію сплати аліментів. У документі пропонується доповнити новою нормою сімейний кодекс. Якщо протягом 6 місяців той з батьків, з ким проживає дитина, фактично не отримує аліменти, він матиме змогу звернутися до суду з позовною заявою про стягнення їх з держави. В такому випадку відповідний орган виконавчої влади виплачує наявну заборгованість по аліментам та в подальшому продовжує сплачувати аліменти за ту особу, яка ухиляється. Це, говорять укропівці, не потребує виділення додаткових коштів з державного або місцевих бюджетів. Юристи пояснюють, держава матиме достатні підстави для стягнення цих коштів з боржників. Оскільки після сплати аліментів державою ці кошти держави будуть повернені в бюджет за рахунок боржників. Окрім цього, ще будуть застосовані штрафні санкції. Тому партія «Укроп» вбачає за необхідне покласти на державу сплату відповідних аліментів за рахунок коштів державного бюджету з наступним відшкодуванням їх з боржників. Правильно скласти позовну заяву, щоб отримати аліменти, допоможуть батькам юристи «Укропу». Марина Марченко, Костянтин Гусєв, АТВ. Свіже повітря, смачна кухня та відпочинок у сільській місцевості. Про зелений туризм, що розвиває території, перспективи туристичного кластеру в громадах, співпрацю влади, підприємців, фермерів, екологів і краєзнавців говорили у Великописарівському районі. Зелений туризм – відпочинковий вид туризму, переважно у сільських територіях. Він спрямований на збереження народних звичаїв, пам'яток історико-культурної спадщини, а також розширення можливостей для реалізації екологічно чистої продукції. Про переваги такого напрямку підприємництва експерти із зеленого туризму розповідають бізнесменам, посадовцям та фермерам Великописарівського району. Дуже приємно визначати те, що еконапрямок і весь світ зараз розглядає як, скажімо, тісне сплетіння людини і Всесвіту. Тобто вже формуються засади для того, щоб було дбайливе ставлення для землі, максимальне отримання від неї органічних продуктів і активне дозвілля населення і поруч з виробництвом, і за межами його. Це дуже важливо, бо на підприємці базується завжди кожен бізнес. Вони готові розглядати варіанти вкладання в сфери туризму, але потребують допомоги. Зазвичай це йде тема дозволів на землю, дозволів на проведення електрики, є моменти щодо там доступу до води. 2 роки тому була прийнята загальнодержавна концепція розвитку сільських територій, розроблена Міністерством агрополітики. Один з її напрямків – зелений туризм. Таким чином, держава готова розглядати пропозиції щодо розвитку туризму та сприяти в отриманні фінансової компенсації. Це стосується здебільшого малих форм господарювання, якими є фермерське господарство, сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. Зокрема, з обласного бюджету підтримуються такі напрямки діяльності, як ягідництво, свинарство, вівчарство, молочне скотарство. Це значні суми коштів, які спрямовані на компенсацію затрат, пов'язаних як із придбанням племінного молодняку, так і компенсацію саджанців, компенсацію обладнання. Агрофірма «Інбері» – учасник програми державного відшкодування коштів за саджанці. 12 гектарів землі, яка не оброблялася 10 років, фермерське господарство засаджує лохиною. Вирощуванням цієї корисної ягоди у Великописарівському районі підприємство займається з 2007 року. Основний смисл нашого вирощування – це донести до населення Сумського регіону, ну і, звичайно, будемо працювати з експортом органічну ягоду. А я також мама 2 дітей, да, і для мене це болюче питання, що моя дитина вживає, а також діти всієї Сумщини. От. І з'явилась така ідея нагодувати наших діток якісною органічною ягідкою. Усю територію планують освоїти до кінця 2020-го. Крім цього, 2 гектари буде виділено під рекреацію.
В адміністрації говорять, допомагатимуть тим громадам, де зацікавлені в розвитку території. Садиби, розважальні етнопарки, ресторації з місцевою кухнею та веломаршрути. Все це вже є на Недригайлівщині, Охтирщині, Ушостці та Тростянці. Можливості для розвитку зеленого туризму має і Великописарівський район. Адже саме тут є Гетьманський парк, унікальні фермерські господарства, незабутні краєвиди і охочі до позитивних змін жителі громади. Ірина Коплик, Костянтин Гусєв, АТВ. Чисті водойми – екологічно здорова країна. Суми та райцентри області долучилися до всеукраїнської акції з нагоди Всесвітнього дня води. Прибирання ініціював Сумський рибоохоронний патруль. До толоки долучилися працівники екологічної інспекції та громадськість. За півтори години роботи зібрали понад 50 мішків із сміттям. Чисто не там, де прибирають, чисто там, де не смітять. Дотримуватись цього правила багато людей і досі не навчилися. Саме тому щороку з приходом весни біля річок та озер ось такі пейзажі. Дуже грязно. Возмутительно, не то, що грязно, а возмутительно і стидно за людей, що в такому стані оставляють. Сюди ж приходимо відпочивати, сюди ж приходимо мусорити. Неужели тяжело за собою це все убрати? Аби прибрати сміття, Сумський рибоохоронний патруль проводить всеукраїнську акцію «Чисті водойми – екологічно чиста країна». Сумський рибоохоронний патруль долучився до цієї акції. Також ми долучили, як ви бачите, і громадськість, і екологічна інспекція з нами вийшла. Ці акції на території Сумщини проходять в чотирьох місцях. Це місто Суми, місто Лебедін, місто Шостка та місто Путівлі на річці Сейм. Ці акції, як ви бачите, дуже потрібні, тому що дуже багато сміття. Пляшки, скло, папір та інші відходи. Вже за півгодини учасники акції зібрали кілька мішків із сміттям. В минулому році ми в центрі міста прибирали, теж біля річки Псел, сміття було менше осінню. Зараз дуже багато після зими сміття, що в річці, що на берегах, оставляють люди, не придержуються правил. Треба підтримувати таку акцію. А ще краще, коли відпочивають люди, потрібно, щоб прибирали за собою. Так. І, ну, і, звичайно, побажання міській владі, щоб все-таки більше було баків для збирання сміття. Тоді, я думаю, що менше кидали в річку. Найбільше – бутилки. Саме обідне, що це пластик. Це бутилки пластикові, стеклянні бутилки. Ну, у нас люди відпочивають на природі, то і оставляють. Пластикові відходи, нагадують екологи, небезпечні для довкілля, адже розкладаються від 50 до 400 років. Під час розкладання відходів виділяються небезпечні речовини, також це йде накопичення, термін розкладання, як я вже казала, дуже великий, і це буде велике навантаження на довкілля. За розкидання сміття передбачена адміністративна відповідальність – штраф від 340 до 1360 гривень. Покарання чекає й тих, хто з 1 квітня знехтує обмеженнями на рибальство. З 1 квітня по 20 травня в нас заборона діє на всіх річках, з 1 квітня по 20 травня діє заборона на водосховищах і з 1 квітня по 30 червня діє заборона на всіх ставках і озерах. І в період нерестової заборони також є обмеження по пересуванню на човнах і по рибальству навіть дозволеними знаряддями лову. Дозволяється тільки однією вудкою або спінінгом з одним гачком в межах населеного пункту. Пересування на всіх човнах, на всіх плавзасобах категорично заборонено. До акції біля річки Псел долучилися десятки людей. Менш ніж за дві години з цієї невеликої ділянки вони назбирали понад півсотні мішків із сміттям. Жителів Сумщини закликають долучатися і брати участь у місячнику благоустрою і толоках. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою та лише добрих новин. Залишайтеся з нами.